Друзі, ми з Михайлом не втомлюємося вам бажати файного та бадьорого ранку. І у студії не тільки величезна команда файноранківців, а й ще величезна команда наших гостей. Варто пам'ятати, що формат ранкового шоу вимагає багато живого спілкування, невимушеної атмосфери. І ми вирішили не зволікати сьогодні дати вам це. Тим не менше, подивись. Перед тим, як я представлю наших гостей, всіх, яких тут дуже чисельна кількість, подивись, що ми утворили? Сімейне коло. Отак. Сьогодні у нас в гостях народний артист України, професор, викладач кафедри театрального мистецтва, факультету мистецтв Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка В'ячеслав Хім'як, а також його діти, його студенти, майбутні актори, майбутнє театрального і кіно життя України. Вітаємо вас у нас у студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Що тут таке? Доброго ранку. Молодці. Насправді, надзвичайно раді вас тут бачити. Цей формат мені нагадує формат ранкового шоу «Доброго ранку, Америку», коли величезна глядацька аудиторія. Аби, коротка ремарка, аби наші телеглядачі розуміли, що відбуватиметься, вестимемо ми розмову з В'ячеславом Антоновичем, студенти сидітимуть і спостерігатимуть за тим, як відбувається спілкування на телебаченні. У нас практика. Все правильно сказав. У вас практика, так. Отож, розпочнемо з такої свіженької інформації. В січні місяці вам було вручено Всеукраїнську літературно-мистецьку премію братів Лепких. Премій у вас багато в вашому мистецькому доробку. Наскільки це для вас важливо, саме такі нагороди? Ну, це нагорода, це завжди важливо. Чому, здається, да? Всі розказують, що ніхто не хоче нагород. Mm-hmm. Так, до речі. Да? Ну, але якщо, не, скажімо, ти відчуваєш, що ти щось зробив, і тобі кажуть дякую, то це тільки... Приймати належно потрібно. Так, ну це якраз твої відчуття справдилися, що ти правильно відчував. Ну, я був далекий від того, щоб я отримав аж раптом ні з того, ні з цього премію, а тут так і вийшло. От. Але мені дуже приємно, я щиро дякую всім, хто долучився до того, хто писав характеристики, хто розказував, який я хороший, там, скажімо, чи може не зовні, чи то, що я зробив, яке воно якісне. Ну, а так вийшло, мені було приємно отримати премію. Справа не в матеріальних там, якихось винагородах, хоча це теж завжди важливо. Але було сказано дуже багато гарних слів, прийшли студенти, привітали мене, мені співали, мені аплодували, мені писали вірші, мені декламували. Я був просто в шоці. Оце мене найбільше подивувало і потішило. Не хочу, аби залишилося за кадром, все ж таки ця інформація. Люди мають знати правду. Я також є студентом В'ячеслава Антоновича, за що вам дякую. Про премії можна говорити, але премії – це таке. Це вже як оцінка вашої діяльності, вашої праці. Знаємо, що тісно пов'язуєте роботу в театрі, викладацьку діяльність, а також зйомки у кіно. Ми часто в «Файному ранку» любимо говорити на тему кіно та театру і загалом мистецтва, але у вас безпосередньо, як у людини, яка зараз багато знімається, мусимо запитати, як встигаєте? Як встигаєте, попри поважний вік, попри зайнятість, ще й виділяти час на зйомки? Я вам скажу відверто, що я не так багато знімаюся, як би було можна. Ага. І як другі знімаються, але вони молоді. Мені, напевно, в моєму віці вже важко спати в поїзді. Знаєте, туди-назад і в поїзді спиш, приходиш, граєш виставу тут в театрі, скажімо, на сцені, відіграв, і ввечері після вистави сів і поїхав ранку. Бо нічого, тебе... у нас новий очільник «Укрзалізниці», скоро вагони будуть обладнані ліжками спеціально для поважних осіб, для народних артистів, які будуть їхати і спати на ліжечку. Це ну, ремарка. От як, може, як вже буде все обладнано, то я тоді так погоджуся. А взагалі-то левову частку часу, здоров'я, енергії забирає студент. Вже навіть не театр, не кіно. Бо я, чесно кажучи, мені з кіно якось не дуже завжди так виходить. Знаєте? А якщо навіть знімаємося, то знімаємося тоді, коли нема студентів. Літо, така рання осінь, ще, знаєте. І так і виходить, що я знявся, а потім я тільки професор. І мені так хорошо. Мене так дуже влаштовує. А якщо, скажімо, вже би було посеред року, коли навчальний рік, а тепер собі уявіть весною, коли екзамени, дипломні, сесії. Да, треба дивитися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отут в мене була б дуже велика проблема. Власне, ця проблема є, якщо навіть мені дзвонять, пишуть, кажуть, що от як ми би хотіли, щоб ви нас були, то я кажу, на превеликий жаль, я не можу, бо
три крапки і далі розказую. У мене четвертий, у мене третій курс, у мене перший курс. Я дивлюся, я слухаю, і ще прем'єра на День театру, як завжди. Слава Богу, займають. Так я час від часу в нових виставах є. З'являється. Оцінюєте, на які жертви йдуть викладачі заради вас, заради професорської діяльності. Ми згадали про студентів. Ви насправді є викладачем, своєрідним наставником. Чи ви одразу помічаєте, зустрівши людину на театральному факультеті, так вашого студента, що саме цей студент може стати великим актором? Так? Чи все ж таки будь-хто може стати? Головне – це своєрідна наснага та праця. Оце важливо. Ну, значить, дивіться, великий актор – це завжди складова. Обдарування, самоосвіта, робота над собою і удача. Треба бути в певному місці, в певному часі. Шльопнувся тут, опа, і дивись, тебе режисер помітив, там зразу в кіно почали тебе кликати, там, бо сьогодні чомусь визначальне. Ти в театрі що б не грав, скільки б не грав, які б ти ролі по якості не видавав, це все, так би мовити, другий ряд, і це звичне. А от якщо ти навіть граєш, там є там кіно, там «Жіночий лікар», чи там як, да? Ти там знявся в якомусь епізоді, боже, який ти великий, йдеш по місту, возносять, тебе, а ще, не дай Бог, прийшло кіно, і тебе вчора бачили, а сьогодні ти йдеш на роботу, розумієш, з опущеною, ну не завжди з піднятою головою, бо ж не все то так геніально, як здається. Да? І тебе будять, що, дядько, ми тебе вчора бачили в кіно, ти там такий, боже, ми так все тішили. Розумієте, на превеликий жаль, ми сьогодні кінопродукція, кіноіндустрія і продукт, який видають актори, не завжди мають от той такий значущий рівень великий. Розумієте? Ну це природньо, тому що в масі ми пробуксовуємо, і десь там один фільм вискакує, одна робота вискакує, і тоді дійсно можна йти через майдан театральний з високопіднятою головою, хоча не бути знаменитим – це не дуже гарно, казав класик. Знаєте? Так що йдеш все одно так, як йдеш. Аби нічого не мінялося, все одно є студенти, які, можливо, не те, що трішки приземляють, а вони якось входять з вами в один контакт. Та тривальний навчальний процес, він доволі таки тривалий. Рік можна працювати над виставою чи якимось таким матеріалом. Це щоденні зустрічі, щоденні репетиції по декілька годин. Де черпаєте сили для цього? Від самих них? От енергетичні потоки такі маленькі сидять, кожен очима тими блискучими, такими сяючими заряджає. Ви трошки, ви самі були моїм студентом, шановний пане Михайло. Я вам скажу, що, повернути що я черпаю енергію в студентах. І не так все приземлено, як воно, да, робота іноді важка, да, іноді не виходить. Да. Ну, вони, знаєте, ну, студент є студент. Він мало чим відрізняється, скажімо, творчого навчального закладу, да, ну, скажімо, там, театр, живопис. Від, ну, за моїми спостереженням, від історика, географа і навіть тої нижчої ланки на освіти нашої. Да? Він все одно є студент, він все одно хоче обманути, він все одно хоче бути мудрим, він все одно знаходить момент, коли, значить, там приспав твою увагу і він вискочив, каже, о, я. Ну, у нас нічого, бо у нас все одно завтра треба показувати на глядача. У нас тут, от мене з першого курсу знають, що в нас, ну ти знаєш, ти вмієш сьогодні тут в аудиторії, а завтра ти виходиш, приходить тато, мама, кафедра, колеги, поклонники чи прихильники і так далі. І вже все. І вміння кудись зникає. Приніс хлопець квіт для тебе, а віддав чомусь, кажемо, Каті, бо Катя заблистіла. От, і вже так, знаєте, обидва. Я жартую, такого не може бути, але в принципі все одно відповідальність. Катя посміхається десь, якась публічна є. Публічний іспит – це завжди плюс ще раз екзамен. Ми з Михайлом таки будемо банальними, правда? Давай, перейдемо до пустимось берега і будемо ми сьогодні собі це дозволимо, але просто ми знаємо, що творчі люди – це ті люди, які закінчили один проект, а вже паралельно працюють над іншим. Про ваші творчі плани. Над чим працюєте? Що хочеться ще реалізувати? Ну, бачите, мої, дивіться, з одного боку,
Якщо хочеш насмішити Бога, то почне розповідати вам про плани. Знаєте, ну, все так. Одно буде, як буде, навіть якщо все буде не так. Ну, мої плани в портфелі Рябки Мосійчука в театрі. Мої плани, навчальні плани, і куди я від них не дінуся, бо це закон. Розумієте, це юридична папера, яка має бути навчальний план. Ага, третій курс – курсова робота, четвертий курс – дипломна, і потім магістерська. Так, от мої плани. Друге діло – назва. Назва. Оце вже трошки проблема. Бо в нас, як правило, переважає жіноча частина нашого дорогого населення на курсах. Дуже важко підібрати п'єсу, яку би ти навіть там хотів. Але доводиться закохуватись в ту п'єсу, яку треба, розумієте? Бо то ж, якщо ти ставиш, треба ж це любити, правда ж, да? Переконати їх, що це здорово. От. Але вони зараз допитливі, я вам мушу сказати, що студенти зараз такі, знаєте, вони так читають, вони включають інтернет, театральну бібліотеку, перелистують новинки, іноді приносять свої пропозиції, що мені дуже приємно. Було кілька таких випадків, коли я кажу, от давайте ми це попробуємо, да? А вони кажуть, а давайте ми це, і вони перемагали. Ну, мається на увазі, коротше, перемагали. Перемагали на полегливість? Ні. Справа в тому, що вони були в чомусь, їм це ближче, вони це зрозуміли, вони це збагнули. А от, скажімо, був у мене курс, він ще є, вони взагалі запропонували таку назву вистави, що вони потім самі шкодували, але коли вийшла вистава, вони казали, а ми тішилися, бо вона вийшла. Ми її навіть показували так кілька разів для аудиторії в райцентрах. Що хотіти? Нормально, вони шолопають, вони біжать. А якщо біжать, то до чогось добіжать. Говорили вже, що чисельність аудиторії переважає жіночої. Один хлопчина, один чоловік, мужчина, не знаю, який ще синонім підібрати, до студента 4-го чи 5-го курсу Василя Баранюка. Два хлопці. Один заховався, один сором'язливий, один готується до пар. Бачимо, що наші телеглядачі мають змогу все ж таки побачити ці сяючі ранкові гостьові обличчя в нас в студії. Друзі, ми дамо вам таке експромтом волевиявлення, можете запитати. От вам цікаво, ви вперше на телебаченні, я так розумію, у ролі гостей, у ролі людей, які, ну, не перше, дехто вже був у нас у студії, Катя вже двічі пролунала ім'я в ефірі. Якщо вас щось цікавить, ви можете абсолютно не стримувати себе у запитаннях, питайте, що би ви хотіли запитати у вашого Тільки у нас три хвилини, так. Шановного викладача, чи у нас, от що вас весь ефір так мусолить, чи ви хочете запитати? В'ячеслав Антонович, питання таке. Якби ви могли повернути час назад, чи вибрали б ви ще раз цю професію? Без сумніву. Я б ще тільки додав, я дуже передчасно закинув займатися літературою. Розумієте, мені дуже подобалося колись свій час писати вірші там, і прозу, і так я починав дуже серйозно, так, ну, мені здавалося, да? То я от би ще б тільки додавив до цього. Це мені б кращого життя не додавило. Треба було пізніше лягати. Спокійнішого. Ще на кілька годин спати. Але я думаю, що я би ще додавив. А в принципі, я навіть не уявляю, я не знаю, як би я жив, якби не було театру, якби не було моєї тої роботи, яку я зараз роблю. Зокрема, вас. Я це не комплімент, а кажу просто дуже чесно. Я так звик, що мені здається, що це так має бути завжди. Мені здається, що якби 1% студентів в кінці, от, будучи в такому поважному віці, як В'ячеслав Антонович, також мали такий висновок на своє життя і також не хотіли би нічого змінити у своєму житті, абсолютно не намарно було б це старання і ця праця. Я бажаю, щоб хоча б кожен з вас, ну, не знаю, на відсотків 80-90 був задоволений тим, що ви робите, отримували насолоду і в кінці сказали, так, я ніколи не поміняв би цього вибору, я би залишився актором чи актрисою.
Ми, в свою чергу, дякуємо вам, власне, що ви сьогодні до нас завітали, знайшли час, прокинулися в ранкову пору. Ми знаємо, що деякі гості відмовляються, власне, через це, що потрібно зранку прокидатися. Актори, музиканти і творчі люди. Творчі люди сплять до 11-ї години. Це Михайлико, міф, Михайлико, ніколи не слухай. Діти, коли в нас пара починається? О, 8-й ранку. 8-й годині. І от ми тут, власне, як на парі. Ми щиро дякуємо, що ви нас запросили. Це нам дуже майстер-клас такий від вас, шановні. І ми щиро вам дякуємо. Дай Боже вам всього доброго. Нашим телеглядачам нагадую, що спілкувалися ми з професором, з народним артистом України, викладачем кафедри театрального мистецтва. Не викладач, я завкафедри. Завідувач кафедри театрального мистецтва, факультету мистецтв Тернопільського національного педагогічного університету В'ячеслав Хім'як, а також його діти, його студенти 4-го та